Привіт, друзі! Ми знову на новому об'єкті. Це є квартира. Давайте її подивимося. При вході у нас є коридорчик невеликий. Приміщення зроблено під санвузол. Є деяка розводка в нас по воді опаленню. Зроблена гіпсова штукатурка на стінах. І частково стяжка. Стяжка є в кімнатах. Коридор, кухня, санвузол. Стяжки немає для того, щоб можна було зробити теплу підлогу. Кімната номер 1. Вона може бути спальня. Вже тут є чистова стяжка, ще раз скажу. Стіни. Вікна непоганої якості. Є батареї, ще будемо рішати, як їх облагородити. Вигляд, друзі, у нас на центр міста звідси. Дуже гарний краєвид. Видно ратушу. Трошки нашої Львівської польової башні. Далі по коридору у нас є приміщення санвузла. Значить, тут буде ванна. Велика кімната вітальня. Панорамні вікна на дві сторони, кутове. Тут цікавий який є баскетбольний майданчик, площадочка. Будиночки навколо. Ну, з цього вікна, знову ж таки, на центральну частину міста відкривається огляд. І перейдемо в приміщення кухні. Вже був майстер по кухням. Каталог столешин. Скрізь столешні. Зразу підбираємо по каталогу варіації. Розробляється проект. Значить, забудовник здав з котлом. Так тут само є батареї, розводка, трошки електрики, майже нічого. Ніша. Значить, тут ми будемо забирати частину стіни і, в принципі, ми збільшимо від 63 на даному етапі квадратних метрів до 64 квадратних метрів ми збільшимо площу. А зараз традиційно ми підключаємо до розмови Віктора і задамо йому питання, тому що Віктор у нас буде вести знову цей об'єкт, розбирається і розкаже вам всі питання. Скажи нам більш детально про цей об'єкт, як до нас звернулися, за скільки часу він був куплений. Так, значить, після виходу нашого відео, буквально через пару днів, звернулася людина, яка виразила бажання придбати об'єкт аналогічний попередньому. Ось протягом декількох днів ми підшукували аналогічний об'єкт, нам вдалося його знайти, сторгувалися по ціні і представник замовник також знаходиться дистанційно, ми ведемо спілкування. Давайте так на цьому зупинимося, що це важливо. Замовник знаходиться за кордоном. Фактично він інвестує свої кошти і не приймає участі, ось саме основне. Фізично він тут не знаходиться. Так, приїхав представник замовника, узгодив, ми подивилися декілька варіантів, було декілька підходячих варіантів під запит замовника. Приїхав представник, ми запропонували те, що ми знайшли, він узгодив це безпосередньо зі своїм компаньйоном і був придбаний цей об'єкт. Значить, що він собою являє? Він являє собою двокімнатну квартиру на 10-му поверсі 10-поверхового будинку. Квартира площею 63 там з чимось квадратних метра. Площу ми плануємо трошки збільшити до 64 метрів за рахунок знесення деяких демонтажу перегородок.
Складається квартира з 2 кімнат, вітальня і спальня. Кімнати правильної форми, прямокутні, досить хороше планування квартири, тобто немає якихось конусовидних, трапецевидних приміщень. Все, як показав Юра в попередньому огляді, всі приміщення правильної форми, тому це, звичайно, краще сприймається людьми, які будуть тут проживати, і це легше і краще на всіх етапах ремонту. Отже, що ми плануємо робити, з чого ми будемо починати свою роботу? Значить, вже сьогодні був дизайнер по кухонних меблях, який спроєктував. Ми тут півдня провели сьогодні зранку. Проєктували кухню, спроєктували все, продумано до дрібниць. Взагалі, почати, можливо, треба було з того, що замовник, людина, яка придбала цю квартиру, звернулася власне до нас тому, що захотів зробити абсолютно аналогічну квартиру, ті, яку ми показували в своєму відео. Поставили на таке завдання. Попередньому, так. І тому ми будемо робити все аналогічно тими ж матеріалами, таке ж оздоблення, ті ж самі двері будуть. Тобто ми будемо просто повторювати те, що вже було зроблено на попередньому об'єкті. І ще один момент, от якраз по ремонту аналогічному. Маса людей дзвонить і питається, пишуть в коментарях, а зорієнтуйте в вартості, скільки виходить ремонт от аналогічної квартири, от так як ви бачили, плитка, сантехніка, вбудована кухня з умеблюванням. Ну, фактично умеблювання мається на увазі вбудована техніка і кухня. Я зрозумів. Значить, обумовлений бюджет, погоджений бюджет ремонту цієї квартири складає, якщо я не помиляюся, неповних $20 000. Тобто це виходили з розрахунку порядку $300 на метр квадратний. Ця сума включає в себе роботу майстрів і включає в себе матеріали. Які матеріали? Значить, це буде квартира, яка повністю оснащена кухонною технікою, буде стояти кухня, буде стояти сантехнічні пристрої. І ця сума не включає в себе меблі, які також ми пізніше будемо ще погоджувати з замовником. Це спальня, м'яка частина. Спальня, м'яка частина, ліжко, матрас, якісь столи, вітальня, якась додаткова побутова техніка. Значить, це не включено. Включено прально-сушильна машина, кухонна техніка, кухня, ну і повністю виконаний ремонт. Ну і не включені сюди, відповідно, послуги. Так, ця сума не включає в себе адміністративні послуги, тобто це те, що заробляємо ми. Наші послуги, друзі, це все індивідуально. Дзвоните і ми вже дивимося від об'єкту, від площ, які роботи треба виконувати, і ми вже рішаємо, який відсоток від вартості матеріалів і робіт ви. Так, на це впливає, є декілька факторів, які впливають на наші комісійні, тобто починаючи від фактору, наскільки глибоко замовник приймає участь у процесі, можливо, хтось там захоче сам доставляти матеріали, можливо, десь звідкись буде привозити, можливо, буде самостійно виконувати якісь роботи, і таке буває, тобто, все індивідуально. Але є відсоток, і це все в кожній індивідуальному випадку це все обумовлюється, і про все ми домовляємося на старті. Тобто в нас немає таких варіантів, як пізніше ми сказали, що от ще за це треба доплатити і за це. Ні. Ми, як то кажуть, про все домовляємось на березі, перед початком робіт взагалі, перед початком до моменту, як ми почали якісь роботи. Отже, що буде робитись по квартирі ще? В кімнатах буде, в принципі, все лишається, як є, ми просто робимо оздоблювальні роботи. У вітальні будуть переноситись деякі батареї опалення. Давай я вже покажу, ти покажеш. Так, я думаю, це буде найкраще варіант.
Отже, що буде робитись по вітальні? Вітальня – це велика така буде парадова кімната. Значить, по плану, узгодженому вже на сьогоднішній день, тут має бути телевізор і під ним забудовник залишив нам батарею. Цю батарею ми будемо демонтовувати повністю, ми будемо глушити ці труби. Також ми будемо демонтовувати батарею, яка стоїть в цьому місці. Ми і замість цих двох батарей ми зробимо одну велику, яка буде 2-метровий радіатор, буде стояти на тій стіні. Цього буде абсолютно достатньо згідно вимог по теплопостачанню, тобто по опаленню цієї кімнати. Одного великого радіатора буде достатньо для того, щоб обігріти цю кімнату абсолютно нормально, тут буде комфортна температура. Переходимо до кухні. Значить, ця перегородка частково буде демонтована, десь приблизно до цього рівня. Для чого? Для того, що, як ви бачите, кухня є невеликою. Ця перегородка не має ніякого функціонального навантаження, вона буде розібрана. Про це ми вже проконсультувалися з фірмою-будівельником, яка будувала. Ми отримали дозвіл на демонтаж цієї перегородки. Це, по-перше, збільшить площу кухні, по-друге, це зробить кухню більш світлою, вона буде тут буде Більш відкритий простір, і тут треба сказати, що і тут буде панорамні вікна. Власне, в тій ніші, яка тут зараз є на сьогоднішній день, тут буде реалізована вже обідня група, тобто тут буде стояти стіл, стільці. Це згідно, скажімо так, дизайну, згідно сьогоднішнього плану. Далі буде винесено також в цю нішу буде винесена гребінка, яка буде регулювати подачу тепла у підігрів підлоги. Тобто ми будемо робити двохконтурний підігрів підлоги, окремо в кухні і окремо коридор і санвузли. Для зручності вирішили цю гребінку не монтувати, як це досить часто роблять в кухонних меблях, а винесемо її сюди, в цю нішу. Тут буде вирізана спеціальна ніша, в якій буде стояти гребінка, і буде дуже акуратно виглядати. Це ми вам покажемо тоді, коли роботи вже будуть зроблені. Тут буде запланована кухня, значить людина вже пішла робити креслення. Тут будуть кухонні меблі, холодильник, робоча поверхня, мийка, робоча поверхня, варочна поверхня. Тут буде такий досить гарний канал зі скляною дверкою. Який закриє цей лічильник. Який закриє лічильник, тобто лічильника не буде видно котла, газової труби. Це все буде закрито, але знову ж таки все це виконується так, щоб мати доступ до газової труби, до лічильника, все згідно вимог газової служби, щоб потім ніхто не прийшов і ніяких питань нам не задавав на цю тематику. Також на кухні будівельники нам залишили ось цей радіатор, його ми будемо демонтовувати. Скоріше всього, що він так і лишиться демонтованим, ми скоріше всього і ніде не використаємо, тому що тут буде підігрів підлоги, якого буде достатньо для підтримання комфортної температури в приміщенні протягом усього року, протягом опалювального сезону в тому числі. Ми маємо в цьому приміщенні санвузол, тут буде реалізована ванна. Були сумніви також при складанні дизайну. Було питання або ставити ванну, або ставити душову кабіну. Ну, не у вигляді кабіни, а у вигляді того, як зараз роблять сучасно. Але все-таки зупинилися на варіанті робити ванну. Чому? Тому що це більш практично, особливо для тих, хто там має маленьких дітей, хто любить приймати ванну. Тому що у ванні можна помитись під душем, але в душі ти ванну не приймеш. Ванну не приймеш, так. Значить, тут буде знаходитись ванна, умивальник. Площа дозволяє нам поставити великий умивальник. Можливо, це буде на 2 умивальника зроблена такий буде реалізований варіант на 2 умивальника. Також тут буде знаходитись прально-сушильна машина. У тій ніші, яка складно визначити її функціональність. Це технологічна ніша. Скоріше всього, так. Тобто, я не знаю, що тут планували будівельники, але в тій ніші, скоріше всього, ми зробимо полички. І таким чином збережемо цей простір для функціонального використання. Віктор, давай підсумуємо. Глядачам цікаво. Перше питання, звичайно, це вартість ремонту. Друге, звичайно, питання, люди дзвонять, питають, ваші послуги, як ми вже казали, вони залежать від об'єкту, конкретно по цьому об'єкту. І третє, основне питання – це терміни виконання робіт під
фактично готове вже приміщення для здачі. Добре, відповідаю по черзі. Перше питання – ціна. Значить, обумовлений бюджет ремонту цього об'єкту становить $20 000. Вартість наших послуг також домовлена на рівні 20% від вартості робіт та матеріалів, тобто це буде 20% від $20 000. Термін виконання ремонту на цьому об'єкті обумовлений від 8 до 10 тижнів. Друзі, дуже хотів би вам ще наголосити, що оскільки людина, яка фактично замовила цей об'єкт, проживає в іншій країні, це може бути людина з іншого регіону, львів'янин, неважно, ми будемо далі займатися і здачею цієї квартири, контролем за її експлуатацією і розрахунками з власником. В принципі, це вся інформація на сьогоднішній день. В подальшому ми будемо викладати відео по ходу робіт, які тут буде відбуватися. Думаю, вам буде цікаво. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Обов'язково внизу під описанням знайдіть наші телефони і дзвоніть, якщо у вас виникають якісь питання. Так само хочу наголосити, що крім квартир ми займаємося будівництвом будинків. Зараз якраз розпочинається будівельний сезон. Хто планує, дзвоніть, будемо домовлятися. А всім хороших, легких будівельних робіт, ремонтів. Щасливо! Ставте лайк.